Доброго вечора, в ефірі «Правда Спорт». Львівська гімнастка Христина Погранична потрапила до топ-10 етапу Кубка світу, який відбувся в Мінську. Спершу дівчина посіла 10-й рядок рейтингу в багатоборстві, тобто за сумою 4 вправ з обручем, м'ячем, булавами і стрічкою. А далі виступила ще в 2 фіналах. У дисципліні зі стрічкою зупинилася найближче до п'єдесталу, посіла 5-те місце, а також показала 6-й результат у вправі з обручем. Представниці Львівщини на п'єдесталі юніорського чемпіонату світу з вільної боротьби. Змагання відбулися в Естонії, там відразу 3 вихованок Львівського училища фізкультури посіли бронзові медалі. Це Марія Винник, Анастасія Альпєєва та Катерина Зелених. До слова, українки посіли 3 загальнокомандне місце турніру. Своїми враженнями від бронзової сутички з американкою поділилася Альпєєва. Я знала, що це моя медаль, і я мала стати 3-ю як мінімум. Тому я ризикнула і вийшло. Випробування для найзавзятіших. 150 відчайдух з різних куточків України зібралися у Задорожньому. Там на місцевому озері відбулися вперше у Львові змагання на відкритій воді з плавання. Як учасники долали спершу 4, а згодом 2 кілометри, бачила Софія Козаренко. Не часто о 8 ранку на пляжі Задорожнього так людно та гамірно. Під енергійну музику хто розминається, хто воду тестує, вбирає гідрокостюм чи наклеює на щоку стартовий номерок. І ось 75 учасників, які приїхали з різних міст, рушають на старт. Перші у Львові змагання на відкритій воді приурочили Дню Незалежності України. Тож розпочали відповідно з гімну. По всьому світу є запливи на відкритій воді, і вони приносять шалені барви емоцій їхнім учасникам. І проблема була в тому, що на Львівщині такого запливу не було. Ми вирішили це виправити і зробили Independent Swim, і от дуже гарна прив'язка до Дня Незалежності України. Найбільший ажіотаж викликала найдовша дистанція. На неї зареєструвалося найбільше охочих. Аби підкорити 3800 метрів, учасники мали проплисти 2 кола по периметру озера Задорожнє. Не збитися з маршруту їм допомагали великі буї, встановлені на дистанції. Найбільший нюанс – це є орієнтування, куди вам треба плисти. В басейні це чітко видно, внизу на підлозі є лінія, ви дивитесь на неї, пливете прямо. Тут 30, подекуди 40 метрів глибини, не видно, треба плисти чітко на буї. Окрім орієнтування, особливу увагу приділили безпеці учасників. У кожного спеціальний особистий буйок, за який можна вхопитися при потребі. А поруч зі спортсменами курсували човни з рятувальниками. За тим, як плавці воду підкорюють, пильно стежить сім'я Стадницьких. Тато, мама та 2 братів прийшли підтримати 13-річну Ксенію. Ми сьогодні прийшли з цією сім'єю підтримати сестру. Вона пливе вже вдруге велику дистанцію на відкритій воді, 3 кілометри 800 метрів. Ми віримо в неї, надіємося на її перемогу. І година не пройшла, як бачимо на фініші переможця запливу на довгу дистанцію. Вітаємо чемпіона! Максим Юзва фінішував за 49 хвилин 39 секунд. Мені дуже сподобалось, адже це перший раз. Це перший раз я спробував на відкритій воді, адже перед цим я плавав тільки в 25 або 50-метровому басейні. Це інші відчуття, інші емоції, ну і інше навантаження. Максим приїхав на змагання з Луцька. 16-річний юнак плаванням займається півжиття. До сьогодні максимальна дистанція, яку він пропливав на турнірах – 1500 метрів. Відтак тепер у хлопця нове досягнення. Я розраховував так, що перше коло я пливу на 80%, а друге коло я буду пливти 90%, ну і фініш – це вже максимально. Недаремно Стадницькі за Ксеню вболівали. Всього за кілька хвилин після Максима дівчинка приходить на фініш. Щоб не зверснути, це треба швидко плисти, тоді буде гаряче. А взагалі я тренуюсь з 3 років, мені вже якось нормально так плисти. Далі до старту готуються учасники запливу на 1900 метрів. Спільну розминку, до речі, проводить 25-разовий айронмен Андрій Беген. 2, 1, старт! Yeah!
Найшвидше майже 2-кілометрову дистанцію проплив Роман Котвицький – 27 хвилин 27 секунд. Завершили змагання на відкритій воді дитячим запливом на 500 метрів. Софія Козиренко, Іван Мазуренко, «Правда спорт», телеканал НТА. А тепер до футзальних баталій. Львівські енергетики завершили виступи на турнірі «Кубок дружби», який відбувся в Білорусі. За призи позмагалися колективи з Білорусі, України та Вірменії. Львів'яни зіграли в нічию з білоруським «Вітеном». Далі поступилися гомельському «БЧ» та команді «ВРЗ». Отож, підопічні Валерія Легчанова претендували на п'яте місце, за яке вони позмагалися з вірменським «Лео». Попри доволі рівний початок поєдинку, енергетики поступилися 2-6 та в підсумку посіли шосте місце турніру. Далі львівська команда продовжить підготовку до нового сезону у рідних стінах. На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося!